задвину. А вы сюда выходите? Где вопрос? Так, вот, давайте, я выйду. Коридор. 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 Не будьте фашистом! Тихо! Тихо! Де цей рупер нас? Де сюди рупер? Де він? Піднімай його всю цю собу. Чути мене! Давай! Чути мене! Ні! А ну що тихо, хлопці? Тихонько, тихонько. Хай скаже. Дайте мегафон. Мегафон! Дайте мегафон. Ну, то є. Друзі, отак, що ви зараз мене чути. Я бачу, ви не бачите. Відійди спрячте від народу, не дратуй народ. Відійди. Зараз чути мене? Так, чути. Накажи вже. Шановні буковинці, я перш за все звертаюся до присутніх тут буковинців. У нас щойно розпочалась сесія обласної ради. Я дуже прошу вас, давайте ми заспокоїмо свої емоції, бо у нас в плані роботи сесії обласної ради, перш за все, питання прийняття державного бюджету. Друге питання. Обласної ради планує розглянути ситуацію, що відставка! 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 Відставка не буде! Чому? Заяви відставки не буде! Одну хвилину, слухай. Шановні, я дуже прошу вас. Дивіться, емоції, вони не є найкращим порадником. Я зараз, перш за все. Так ви ж не даєте сказати. Дайте я вам скажу, потім ви будете кричати. Я запрошую всіх депутатів обласної ради на засідання сесії обласної ради, щоб ми обговорили всі порядки денного питання і щоб прийняли відповідні рішення. Прийдете на це. Сесія розпочала свою роботу. Шановні, сесія розпочала свою роботу. Я закликаю вас до витримки. Давайте так, дамо сесії працювати. І з кожного питання порядку денного вас я особисто буду виходити і інформувати. Давайте підемо на свої згоди.